довго мовчать та його стидаються, бояться осуду та насмішок. А тим часом він шириться. Це про ВІЛ та СНІД. У Всесвітній день боротьби зі СНІДом ми бачимо сумну статистику. Центр громадського здоров'я повідомляє, в Україні з початку року до жовтня офіційно зареєстровано більш ніж 10 тисяч нових випадків ВІЛ-інфекції. Це на 19% менше, ніж торік. Це означає, що кожна п'ята людина, яка могла бути діагностована, не дізналася про свій ВІЛ-статус через війну. Звертатися не поспішають, бо часто хвороба протікає безсимптомно і дізнаються про неї хворі запізно. Тому дієвий спосіб – регулярне тестування. Що тестуються дніпряни та що знають про недугу, йдемо питати. Тільки коли я буваю у лікарні, і це необхідно для того, щоб пройти це обслідування, інакше далі не відпускаються. В мене навіть підозри на це немає. В мене такий порядний образ життя, я вам не можу передати. Робота, дом, все. Я лікар-анестезіолог, тому проходжу обов'язкове тестування на ВІЛ-інфекції раз в 3 місяці. Супер, дякую. А ви? Можу частіше, тому що я хірург. Якщо я проконтактую з новоопераційній з хворим, то ми по випадку можемо робити. Тобто, я також лікар-анестезіолог і також проходжу кожні 3 місяці обов'язкове тестування. Я кожного року проходжу перевірку свого здоров'я як відповідальна людина. Тому і привчаю до цього, мабуть, дітей буду привчати. Зараз це актуальна тема, мабуть. Тому що ми ж ходимо до стоматологів, робимо якісь операції. І ти не знаєш, де ти можеш зіштовхнутися з цим. Не обов'язково це ж статтєвим шляхом. Тому, але я не вважаю, наприклад, в мене є знайомі, які хворіють. Але я не вважаю, що з ними не треба спілкуватися, і мої діти не можуть розмовляти та гратися з цими дітьми. Чесно не кажучи, ніколи не проходив. Чого? Ну, не знаю, не було потреби в цьому. Ну, взагалі, раніше, коли я працював офіційно на роботі, ми постійно, ну, це було в Донецькій області на шахті, так. Там ми постійно проходили контроль і всі здавали аналізи. Ну, зараз якось немає такого контролю, а сам я не бачу для цього потреби. Я сліджу за своїм здоров'ям, тому не бачу ніяких признаків і сліджу за інтимною життю, тому не бачу причин часто проходити тестування. А що ви взагалі знаєте про ВІЛ або СНІД? Я знаю, що ВІЛ – це вірус, який попадає преимущественно половим путем, а СНІД – це вже болезнь, яка розвивається під дієм віруса. Передається половим путем. Надо оберігати себе, звичайні зв'язки, інфекція. Про ВІЛ, СНІД знаю, що люди, які ведуть, як це називається, ну, незбалансоване статеве життя, да, то вони в основному в зоні ризику. Тобто так, або користуються якимись там негігієнічними медицинськими обладнам таке.